Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. По новому закону про мобілізацію за номером 10449 українець повинен на протязі 60 днів та кожен українець чоловік повинен з'явитися в ЦНАП або в ТЦК для уточнення облікових даних. Якщо ти не з'явишся, спочатку штраф, а потім кримінальна відповідальність. У мене питаннячко по цьому пунктику. На підставі чого з'являтися? На підставі закону Верховної Ради? А повістка де? Ти повинен з'являтися по виклику в ТЦК, по повістці. Сам ти туди не повинен йти. Ну, оце взяв по вулиці, ідеш і захотів випити 100 грам, і ноги тебе завели в бар. А то йдеш по вулиці і захотів побачити ТЦКшників, бо ти за ними скучив, взяв і пішов. Моя особиста думка. Для того, щоб піти в ТЦК, повинен бути документ. Повістка, де вписано ім'я твоє, фамілія по батькові, проживання, мета відвідин ТЦК. І чого ти туди йдеш? Тоді ти маєш гарантію того, що ти пішов в ТЦК. А так, ти взяв і сам прийшов в ТЦК. Тебе оформили добровольцем, а не контрактником. І ти добровільно пішов на війну і добровільно там склав голову або пропав. І твоя сім'я компенсацію не отримає. Ти ж сам пішов в ТЦК, так? Сам, добровільно. Ні, дорогінькі мої, повісточку, і ти тоді вже будеш мати гарантії, що тебе просто покликала ненька Україна. З вами Ігор Швець, дякую, до нової зустрічі.